Продовжуємо випуск. За минулу добу бойовики півсотні разів атакували позиції українських захисників. Найбільше від ворожих атак потерпає Донецький напрямок. Там російські найманці найчастіше б'ють по Авдіївці та її околицях. Учорашній обстріл тривав майже 6 годин. Неспокійно у Верхньоторецькому та поблизу Донецького аеропорту. Загалом по наших укріпрайонах на Донецькому фронті окупанти випустили близько 170 мін. На Луганському напрямку активність ворога дещо знизилася. У Приазов'ї найманці двічі застосовували міномети у Гнутовому та Широкиному, а також танк у Водяному. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих в лавах українських військ немає. Два військовослужбовці дістали поранення у Новотроїцькому, це Маріупольський напрямок, внаслідок ворожого обстрілу. За інформацією розвідки, підтверджені втрати противника за минулий тиждень склали 25 загиблих бойовиків, 31 поранений, 2 знищені одиниці військової техніки. Найбільше російсько-окупаційним військам дісталося під Авдіївкою та на Маріупольському напрямку.